В останній день літа у Дніпро до лікарні імені Мечникова доправили двох важкопоранених бійців. В одного з військових важке ушкодження руки. По суті, у нього вирвано суглоб. Постраждалий – старший лейтенант, родом із Київської області. Йому 28 років. Отримав мінно-вибухове поранення. Зараз лікарі планують провести операції, які потрібні для відновлення суглоба. Такі втручання досить складні, зазначають медики, і часто закінчуються заміною суглоба. Інший військовий родом із Черкащини має поранення кисті. Його повністю обстежили в обласному стаціонарі, а згодом направили до лікарні номер 16. Тамтешні хірурги проведуть операцію, яка допоможе відновити функції руху. Наразі життю пацієнтів нічого не загрожує. У нас зайнявся бій, був близько 9:30. От, нас підняли по тривозі. Ну і в ході бою, на жаль, все, що я пам'ятаю, це свист снаряду, і він мене влучив. Також попомню смутних, мене вже латали, везли в лікарню там, на операцію. Це все. Тобто сказали, що попала граната в ДРПГ. Для восстановления руки, для восстановления сустава. Мы проводили аналогию, и мы видели, что такое же ранение получил в 2014 году Дмитрий Ярош. Оно очень сложное и зачастую заканчивается заменой сустава. Наши врачи готовы сделать все эти операции, и мы постараемся нашему молодому офицеру, ему 28 лет, восстановить в руке подвижность.